малята! Привіт, друзі! Раді вас вітати на нашому чудесному каналі і сподіваємося, що сьогодні ви дізнаєтесь дуже-дуже таки багато цікавих речей. Так, Каринко, ми готові розповідати? Так. Розкажи, будь ласка, зараз на подвір'ї зима, так? Як ти зігріваєшся? Що ти робиш для того, щоб не замерзнути на дворі? Я дуже полюбляю пити гарячий чай, він мені піднімає настрій та мені становиться дуже тепло. А на подвір'ї що ти робиш, щоб зігрітися? Чи ти на подвір'я з чаєчком так ідеш? З термосом чаю чи як? Я граю, щоб мені стало дуже тепло. Тобто робиш постійні якісь рухи? Так. А у що ти полюбляєш гратися на подвір'ї? Я дуже полюбляю гратися зі своїм братом. Він придумує будь-які ігри, та ми граємо. І зігріваєтесь разом з братиком, так? Так. Пригаєтесь, стрибуєте, ліпите там сніговиків, якщо сніг, звичайно, випаде. Так. А коли снігу немає, бігаєте в доганялки чи так? І вам зовсім не холодно? Ні. А якщо сильний мороз? Тоді... Не холодно взагалі виходити на вулицю і бігати чи як? Тоді ми не виходимо на вулицю гратися. А як ти вважаєш, а тварини взагалі мерзнуть на вулиці? Так. І хижі тварини? Так. А чому? Як? Якщо у них така тепла-тепла шерсть, шкіра там, вони, може, я не знаю, медведі, як на твою думку, мерзнуть, або вовки, або лисиці? Я вважаю, що лисиці мерзнуть. Тому що на вулиці дуже сильний мороз. Але все ж таки вони виходять на вулицю. Чому вони виходять на вулицю, а не сплять? Таке цікава річ, оскільки дійсно вовки, наприклад, хижаки. Ми знаємо, що ведмеді вони сплять взимку. Так, вони розумні, вони не хочуть мерзнути, вони взимку, звичайно, таки там в берлозі вони сплять. А чому вовки, от власне, не сплять? Навіть не знаю. Можливо, вони постійно голодні. Так. І постійно вони хочуть їсти, і тому вони не сплять, і ходять по снігу, по морозу, і не бояться холоду. А як ти взагалі ставишся до того, що можна там вовчика якось зігріти? Ти йдеш там лісом, так? Трапився тобі якийсь вовчик, і бачиш, якось там зігріти його можна? Ні. А чому? Тому що ти можеш стати їжею цього вовчика. Ти його так і зігрієш, ти вже він тебе з'їсть. А чаєм напоїти? Взагалі вовки полюбляють чай? Я вважаю, ні. Кожна свої рецепти, і взагалі так, і вовки, і люди, вони гріються по-різному. А зараз я пропоную і тобі, і вам, малята, подивитися, насправді, мерзнуть вовки чи не мерзнуть. Привіт, хлопчики! І привіт, дівчатка! Готові більше дізнаватися про лісового звіра вовка? Тоді продовжую. Від лютого морозу вовка захищає густе хутро. А під хутром біля шкіри є підшерсток, який зовсім не намокає. Бо довге, жорстке хутряне волосся відштовхує сніг і відштовхує воду. Тож у такій шубі вовкові не страшна ніяка зима, та й будь-яка непогода. Ось такий цікавий факт. Пока, малята! Каринка, а ось ти кажеш, що зігріваєшся взимку чаєм. А до чаю в тебе щось є ще якісь додаткові елементи? Так, я дуже полюбляю солодке. А що саме із солодкого ти полюбляєш? Я дуже полюбляю вафлі, цукерки та дуже багато солодкого. А от щодо вафель. Знаєш, що дуже багато малечі не полюбляє вафлі. Цукерки їдять, там, я не знаю, печення їдять, а от вафлі не люблять. Як ти думаєш, чому вони не їдять вафлі? Може, вони надто солодкі чи ще щось? Я думаю, що вони, може, не пробували дуже смачні вафлі. Це ти точно сказала. А взагалі, ти знаєш, як виготовляють вафлі? Чому їх називають вафлі? Що це таке взагалі вафлі? Ні. А які тобі вафлі подобаються? З начинкою? Так, я полюбляю вафлі з начинкою, шоколадною. А ще які? Чи це всі? Всі. А знаєш ти ще якісь рецепти? Чи можна самому приготувати вафлі і як? Так, є вафельниця. Ага, тобто за допомогою вафельниці можна приготувати вафлі. Так. А в тебе є вафельниця? Ні, на жаль.
Ну, так, звичайно, насправді вафлі можна приготувати і самому, і з різними там начинками. Там. Які взагалі тобі начинки подобаються? Вафлі? Зі смаком чого? Мені з шоколадом та з будь-якими фруктами, начинками, наприклад, клубникою, малиною. Ага. Тобто фруктовими начинками. Так. А як ти думаєш, скільки можна з'їсти вафлів за один раз? Скільки в тебе це виходило? У мене виходило дуже багато. Що, прям кілограм вафель з'їдала? Вони ж, я чому запитую, насправді вафлі на вагу вони легенькі, так виявляється? Ну, такі. А як ти взагалі там поїдаєш багато-небагато? Ну, якщо усією сім'єю, то можемо і кілограм. Ну, добре. Ну, а зараз я пропоную подивитися взагалі нашу рубрику цікавих фактів про вафлі. Де, як та навіщо їх виготовляють? Слово «вафлі» пішло з німецької «вабе», що означало комірки чи соти. Перші вафлі виготовили китайці. Тісто, замішане із муки, яєць та молока, стало першоосновою для подальшого приготування цих смаколиків. Згодом у Нідерландах на початку 14 століття була створена перша вафельниця. Прилад мав дві залізні пластини з дерев'яними ручками. Візерунки на млинцях мали різноманітні символи та малюнки, але класичними стали форми вафель у клітинку. Така форма краще пропікалась, що надавала продукту легкості та робила його хрумким. Вафельний стаканчик теж створили випадково. Коли у продавця морозива закінчився посуд, йому на допомогу прийшов продавець вафель, що запропонував наповнювати морозиво у хрустячі ріжки. Сьогодні існує багато різновидів виробів із вафель, та й рецепти у приготуванні вафель дуже різні. Каринка, а от люди їдять вафлі, от ти полюбляєш. А тваринка, можна взагалі солодощі, як ти думаєш? Ні. А чому? Тому що я думаю, що у них може стати желудок, заболить зуби. Цуцком, я вважаю, не можна солодке. А ти своїм цуцикам не даєш солодке? Ні. Аби не водити їх до лікаря і чи до стоматолога, так? Так. А кицькам, якимось, можливо, іншим тваринам? Знаю я такі дресури, ну, коли людина дресирує там песика, вона дає якусь там печенюшку там цуцику. Так. Як ти вважаєш, це корисно чи ні? Так, я своїй собаці даю, але це не солодкі. А, тобто вони без підсолоджувачів, так, без цукру, аби зуби і живіт був, так, в нормі. І я знаю, що ще солодкого дуже багато їсти не можна і дітям, і дорослим. Чому? Тому що можуть болити зуби та живот. І після цього, після солодощів, треба буде йти до стоматолога. Так. Боїшся стоматологів? Так, дуже. А чому ти їх боїшся? Вони ж тобі добро роблять. Чому їх боятися? Ну, вони дуже больно роблять мені добро. Дуже боляче роблять добро. Ну, ось такі вони стоматологи, але вони все ж таки роблять добро. Так. Хай там як не роблять, боляче, не боляче, але добро воно є добро. А що ти можеш сказати про котів висловухих? Які це коти, як ти вважаєш? Що в них з вухами? Як це вони дуже, напевно, висять. Хто, коти? Ні, а і як, ну, тобто, як на твою думку, безхвості коти, ми говорили, це коти без хвостів, а з вухами, це якесь захворювання в котів, чи що це може бути? Чи це... Я думаю, що це їх особливість. Унікальність котів. Так. Це ти, напевно, дуже вірно говориш. А зараз ми, власне, і пропонуємо переглянути вам про таку породу кицяк, як шотландські висловухі котики. Скоттіш фолда або шотландського капловухого ви ні з ким не сплутаєте, адже у цього котика особлива зовнішність. Його вушка ніби прилипли до голови. Через таку унікальну рису одні вважають шотландця красунчиком, іншим же він абсолютно не до вподоби. Варто також відзначити голос скоттіш фолда. Він незвичний, відрізняється від звичайного муркотіння, трохи скрипучий. Ще одна особливість цієї породи – вміння стояти на задніх лапах без особливого зусилля. На це кіт здатний тільки тоді, коли його щось зацікавило. Скоттіш фолд полюбляє спати на спині. Це виглядає дуже зворушливо. Ще він грайливий, ручний, іноді полюбляє дивитись телевізор. До слова, тваринка цієї породи і сама з'являлась на екрані. У мультфільмі «Карлсон повернувся» кішка Фрекенбок на прізвисько Матильда була саме шотландкою. Ну,
от, власне, сьогодні ми дізналися дуже таки ще багато цікавих речей. Що ти для себе сьогодні нового дізналась, Карина? Я дізналася, чи мерзні тварини, я дуже багато дізналась про вафлі та про котів. І що ти тепер плануєш робити, як проводити вечір? Я зараз не відказалася від чашки чаю та вафлі. Дуже таки заманлива пропозиція. І вам, маленькі телеглядачі, ми радимо заварити собі чашечку міцного або якого вам там подобається чаю, купити або приготувати якусь солодку, там, я не знаю, там, тістечка або якусь печенюшку, сісти біля телевізора і подивитися наш мультфільм. Ну, а на сьогодні ми прощаємося з вами і говоримо до наступних зустрічей.